Косметичний бренд найвпливовішого візажиста сьогодення став банкрутом. Сьогодні, на момент запису цього відео, бренд Pat McGrath Labs оголосив про те, що це закат, що вони офіційно банкрути, в них шалений розпродаж на сайті. І в цьому відео я хочу з вами поговорити про те, чому це сталося, і також показати косметику Pat і надати вам опції, що дійсно вартує вашої уваги, поки є такі, знаєте, гарячі пропозиції, а можливо ви взагалі колекціонер і вам захочеться це придбати, знаєте, як частинку історії косметичної індустрії. Тому, якщо вам цікаво, що, на мою думку, спричинило банкрутство цього бренду, то продовжуйте дивитися. Але якщо ні, то внизу для вашої зручності будуть тайм-коди, і ви можете одразу перейти на ту частину, де я оговорюю продукти і ділюся своєю неупередженою думкою стосовно них і розповідаю, чому я вважаю, що той чи інший продукт треба придбати. Ну а поки що я попрошу вас поставити вподобайку, це дуже важливо для розвитку мого каналу. Ну і я вас більше не затримую. Поїхали! Тож, в одному зі своїх відео я вам казала, що в мене був тон від Pat, і я не стала його оновлювати. Причина була у великій кількості спирту. Проте, хтось з глядачів там зауважив, що насправді спирту нема. Я провела невеличке розслідування і, справді, спирт прибрали, тон пережив декілька переформулювань. Проте, в той момент, коли в мене був цей тон, він справді лежав дуже красиво, в нього був правильний такий мат. Єдине, що мені не подобалось, це дійсно те, що в першій трійці, здається, був спирт. І для мене це критично, я такі тони не визнаю. Що там зараз з переформулюванням на ваш розсуд, тому що якщо там справді спирт тепер стоїть дуже далеко, то це більш безпечно для шкіри. Проте, чесно кажучи, на ринку зараз стільки класних тональних з живим фінішем, що ніби як... І те саме я можу сказати стосовно пудри. У мене була ось ця пудра, і там дуже маленька грамовка за ті гроші. В той час, як на сьогоднішній день на ринку дуже багато різних пудр, в яких той самий ефект, проте з більшою кількістю і часто навіть за менші гроші. Тому пудру я теж не оновлювала. І таким чином це, на мою думку, перший пункт, чому бренд Pat зазнав таких значних збитків. А саме невідповідність ціни до якості. Тому що на сьогоднішній день ринок просто завалений різними продуктами, і в цій гонці виграє той, хто йде в ногу з часом. Проте, я хочу з вами перейти одразу і до второго пункту, який, на мою думку, став вирішальним в кар'єрі цього бренда, а саме як з ось такого ми перейшли на ось таке. На мою думку, цей пункт випливає з попереднього пункту, тому що люди зрозуміли, що це продукт, який коштує занадто багато, він не відповідає ціні. І тоді Pat для того, щоб не скидати ціну на свою продукцію, але зайти на ширший ринок, починає випускати свої продукти в ось таких упаковках. І, чесно, от просто скажіть, що вам приємніше тримати в руках? Навіть візуально різниця просто колосальна. І насправді вихід на ширший ринок міг би реанімувати бренд, на мою думку, тому що об'єктивно, наприклад, $130 за палітру тіней могли собі дозволити одиниці. Проте, як я вважаю, їм треба було або зменшити грамовку, або трошечки десь там формулу удешевити, і це б не так вдарило по бренду, як ось це. Тому що з люкса це перетворилось на неподобство. Хоча в нас, по суті, були однакові продукти. І от якщо ми говоримо за продукти для обличчя цього бренду, як бачите, я їх купувала, і в мене їх було більше. Я вже багатьох позбулася. В цілому якось так вийшло, що коли я зробила великий такий розпродаж, продукції цього бренду, я зрозуміла, що в мене зовсім до нього не йде рука. Я дізналась новину, що він збанкрутів. Тобто, по моїм відчуттям, я виявилась права і, мабуть, я вважала так само, як вважають ще тисячі людей на планеті. Ось такий бронзер ми маємо. Насправді дуже красивий, і він є в постійній колекції у Pat. Ви його можете купити в ось такій однушці. Називається він Nude Honey. Тому, якщо вам подобається, цілком непоганий бронзер. Проте,
Ціна, насправді, на мою думку, десь теж є, мабуть, завищеною, бо, як мені здається, от як цей бронзер випускався там мільйон років назад, ось так він і випускається. Нема ніякої інновації. Знаєте, коли на ринок вже зайшли, наприклад, ті самі Hourglass, які зробили просто прорив у корекції обличчя, випускати ті формули, які були багато років назад, ніби це йти не в ногу з часом. І, можливо, це в тому числі стало одним з цвяхів, знаєте, у труну цього бренду. Те ж саме, на мою думку, відбулося і з хайлайтерами та рум'янами. Тому що випускати просто хороший робочий продукт за дуже великі гроші стало неактуальним. На ринку з'явилося стільки конкурентів, і бренд Pet не має в історичній перспективі такої ваги, наприклад, як модні будинки типу Hermès, Dior і так далі. Хоча, якщо ви звернете увагу, навіть ці модні будинки теж зрозуміли, що для того, щоб утриматись на плаву, треба робити ребрендінг. Подивіться, куди шагнули, наприклад, ті самі, знову ж таки, Dior зі своїми упаковками. І на що перетворився бренд Pet. Я вважаю, в цей момент вона втратила. Вона не вийшла на ще більш широкий ринок, а навпаки, втратила в тому числі для людей у цю цінність стільки платити за її косметику, тому що ніби бренд сам себе скомпрометував і показав нам, що його ціна перевищена. В тому числі, на мою думку, злий жарт ще зіграли постійні знижки на сайті Pet, коли тобі давали мінус 50, мінус 40. І це ненормально. Бренд ніби сам нам натякав, що дивіться, в мене завищена ціна, і я скидаю її до тієї, яка дійсно мала б бути. Але, окрім цього всього, що ще відрізняло бренд Pet Magrat від модних будинків, це сервіс. Якщо ви купували Pet ще, скажімо, 5 років назад, ви точно стикалися з тим, що вам могло прийти щось бите, або це могло відправитись через місяць, або ще щось. Настільки нестабільний, настільки жахливий сервіс, який ніколи не вибачався, який не намагався ніякось зам'яти конфлікт, став для людей просто неприйнятним. Знову ж таки, якщо ми повертаємось до модних будинків, просто уявіть, що умовна Шанель, в неї є якась партія продукції, яка б'ється і усім приходить бита, або там відправив цей бренд не ті замовлення. Уявіть, наскільки в цьому випадку Шанель би намагалася згладити ці кути, якось вирішити цю проблему, аби залишити споживача задоволеним. В той самий час команда Pet не робила нічого. Про її жахливий сервіс говорили всі. І, на мою думку, це був ще один цвях у труну для цього бренду. І далі я хочу з вами перейти до макіяжу очей. І тут ми, звісно, з вами поговоримо про продукцію, яка зробила цей бренд культовим, яка створила ажіотаж довкола нього, і заодно поговоримо, чому продукти, які обожнювали тисячі людей в усьому світі, сьогодні висять просто в усіх аутлетах США по смішним цінам, інколи їх продають навіть за $30 замість 130. Звичайно, я говорю про її ось ці всім відомі материнські кораблі, як сама називала їх Pet. Моє знайомство з настільки дорогими тінями насправді почалось з Pet. Я дуже сильно любила її, я справді була її фанатом, але з кожним роком якість ставала все гірше. І це теж був один з таких, знаєте, цвяхів в труну, тому що спочатку ось ці палітри комусь приходили в жахливій якості, а комусь в хорошій. І це створювало дисонанс, бо ти ніколи не знав, чи тобі прийде з нормальної партії, чи з такої собі. По-друге, формули з роками почали ставати набагато простіше, і здебільшого люди тоді купували ці палітри саме через її так називаємо special shades. Тобто це унікальні якісь були на той момент дуохроми, спаркли, топери, яких не було на ринку, і вся сіль цих палеток, весь їх сенс зводився до цих 4 спеціальних відтінків. Тому що сатіни у Pet були самі звичайні, метали, в принципі, на той момент теж, а матові відверто погані. Здебільшого це далеко не найкраща формула матових. Проте
З кожним роком спешали переставали бути спешалами, вони ставали все більш посередніми, і коли на ринок ввірвалась та сама Наташа Дінона, це створило конкуренцію бренду, тому що можна було придбати за менші гроші з кращою якостю матових такі самі унікальні і класні кольори. І це був ще один цвях у труну цього бренду. Проте, як на мене, тут був ще один пункт, який поховав ці палітри, а саме те, що коли на ринок почали виходити якісні конкуренти та інді-бренди, люди побачили, що ці палітри не настільки цінні, що дуже часто ця кольорова гама, вона незрозуміла і вона не орієнтована на широкий загал. Сама Пет має доволі темний відтінок шкіри і, на мою думку, її палітри в першу чергу орієнтовані на більш темні кольори шкіри. Проте, я думаю, що не для кого не секрет, що в усьому світі здебільшого дорогу косметику споживають саме більш світлі кольори шкіри. Так, на жаль, сталося історично, що в африканському регіоні дуже мало країн настільки розвинені, аби могли собі дозволити споживати настільки дорогий, по суті, не товар першої необхідності. А от серед білого населення вистачає країн, де люди здатні це споживати, і ніби як палітри все ж таки мали б орієнтуватися трошечки десь посередині, можливо, через одну, можливо, в двох варіантах для більш темної і для більш світлої шкіри, і тоді б це теж мало якийсь сенс. Тому що на мені, наприклад, враховуючи, що я користуюсь автозасмагою і я далеко не дуже біла, все одно ці кольори лежать здебільшого брудом. Вони тушуються у щось незрозуміле, некрасиве. Але тоді ми на це закривали очі, тому що ми зверху ліпили неймовірної краси сіяшку, якої не було на ринку, окрім Пет, і нам це подобалось. Ми перекривали цей бруд, цю незрозумілу тушовку якимись спецефектами і, звичайно, цього не помічали. Проте, повторюсь, коли прийшли достойні конкуренти, це стало помітно. Плюс часто в гонці, аби вийти на якийсь більш широкий ринок, бренд робив якісь дивні насправді і колаборації, і якісь дивні, повторюсь, знову ж таки, більш дешеві варіанти упаковок, які ніби як відштовхували дорослу, прилатоспроможну аудиторію і мали б залучити якусь більш молоду, але для молодої це теж було не зовсім зрозуміло, тому що інколи ці колаборації були просто неактуальними для них, адже ці люди, вони навіть не знали тих персонажів, з якими колаборував бренд. Також багато людей вважали, що на закат бренду ще вказувало те, що Пет зупинилась на одній тій самій гамі. Тут я не дуже згодна, тому що якщо подивитися комерційно вдалі продукти в будь-якому бренді, хоч Tom Ford, хоч Huda Beauty, хоч Charlotte Tilbury, ви звернете увагу, що завжди в них найбільш комерційно вдалі продукти – це рожеві продукти. Це така, зрозуміла гама, яка пасує усім, і я нічого не маю проти. Проте, особисто я вважаю, що все ж таки цвяхом стало не те, що вона зупинилась на одній гамі, а саме те, що вона не просто на ній зупинилась, а вона її не розвивала. Палітри ставали нецікавими. Подивіться, 3 поспіль, 2 з них перед ними я ще продала. Я розумію, про що я кажу. Якщо перша роза була дійсно інновацією, а друга ніби як доповненням першої, то починаючи з ось цієї, в нас псується якість продуктів, тому що тут всі спешали жахливо сипучі. Я знаю, що величезна кількість людей вважає цю палітру найвдалішою. Я її вважаю найгіршою, тому що, повторюсь, матові жахливі завжди в неї. Вони раніше були від партії до партії, могли бути прям жесть жахливі, могли бути трошки менше жахливими, але в цілому, в контексті того, скільки на ринку є хороших матових, тут матові жахливі. І по суті, те, заради чого купували ці палітри, а саме спеціальні відтінки, вони тут жахливо сипучі, з ними неможливо працювати, вони осипаються, і ви нічого з цим не можете зробити. Саме через це вона в мене найменш вживана.
І повільно ми дійшли до того, що вона випустила ось це. Це була її передостання палітра, і саме за неї я згадувала, коли казали, що продаються її палітри вже по $30. Я бачила її за $35. Тут було жахливо все, тому що, повторюсь, вона зупинилася саме у формулах, саме в інновації, саме в чомусь цікавому. Я думаю, якби вона продовжила випускати рожеву гаму, але з тим самим запалом, з яким вона робила перші палітри, це мало би дійсно успіх. А якість ставала все гірше і гірше, упаковка здешевлялася. Врешті-решт ми прийшли з ось цього до ось цього. Я думаю, ви не будете сперечатись зі мною, що дійсно виглядає як дорогий люксовий продукт і що захоче придбати жінка 35+, тобто саме платоспроможна аудиторія з цих двох палітр. І от, як на мене, саме ось це стало головною проблемою у бренді. Не тому, що її материнські кораблі стали одноманітними, а тому, що вони стали відверто поганими. Я була б готова купити ще 3, 4, 10 палітр в рожевій гамі. Повторюсь, це завжди комерція. Усі найбільш вдалі випуски у брендів – це, як правило, рожеві палітри. Просто зверніть увагу на цю тенденцію. Але я не можу вибачити в палітрі за $130 відсутність інновації, відсутність нового погляду, відсутність самої Пет. Тому що якщо подивитися на історію цього візажиста, якщо ви цікавились її біографією, то Vogue не просто так її назвали найвпливовішим візажистом сучасності. Пет дійсно свого часу була інноваційною. Вона використовувала пір'я, вона використовувала стрази, вона перетворила макіяж, я кажу про це, і в мене мурахи по шкірі зараз, вона перетворила макіяж на щось творче, на щось, що нагадувало самовираження. Але ось це вже було не про самовираження, це вже було про комерцію, про спроби заробити та й побільше, на мою думку. І я не думаю, що те, що бренд втратив свою актуальність і збанкрутував, якось відразиться на кар'єрі самої Пет, тому що вона креативний директор Луї Вітон. Вона була головним візажистом на останньому показі Victoria's Secret. Вона задає досі тренди. Згадайте порцелянову шкіру, яку всі повторювали, і це вигадала, власне, Пет. Тобто вона досі залишається безмежно творчою і креативною людиною, яка дійсно талановита, але, на мою думку, або вона зв'язалася не з тими інвесторами, або вона просто вигоріла по відношенню до свого бренду, тому що ось це, воно перестало бути про неї і перестало, знаєте, надавати її естетику. Тож, що варто купувати у бренді Пет Маград? Я думаю, що по тональному засобу ви вже зрозуміли, як і по пудрі, пропоную переходити до корекції обличчя. Вона чиста? Чиста. Вона красива? Красива. Хайлайтер, як бачите, полоси не дає, текстуру не підкреслює. Тобто продукція, в принципі, робоча, вона непогана. Просто якщо об'єктивно порівнювати те, що за ці гроші є на ринку, вона програє. Але через те, що бренд закривається, ми маємо шалені знижки. І от вже за ту ціну це цілком робочі продукти, які я вам можу радити придбати, які вам прослугують дуже довго. Якщо переходити до продуктів для очей, то ось цей продукт в мене викликає більше питань, ніж, він викликає дуже багато питань. По-перше, тут є окремі блискітки, які летять ще на етапі тушовки і потрапляють вам на обличчя. Так само вони опадають протягом дня. При цьому в мене ніколи нічого не катається на повіках. Якщо я використовую ось ці тіні як базу, катається обов'язково. Вони швидко застигають, доволі швидко. Тобто, якби час є попрацювати, але не для новачків. При цьому всьому вони не дають якогось такого, знаєте, дуже дорогого, якогось вишуканого сяйва на глазах. Той самий Армані та сама Charlotte Tilbury набагато красивіше лежать на очах, ніж ось це. Тому
Дивіться самі, але я б радше цей продукт не радила, ніж радила. Наступний продукт, якого в мене нема в наявності, це туш така в золотій тюбі, я не пам'ятаю назву, у вас тут буде підказка. Цю туш я купувала один єдиний раз і не повторювала з однієї простої причини. Я не з тих людей, які користуються туш'ю роками і топлять за те, що туш не має засихати. Ні. Я користуюся туш'ю до 3 місяців, тобто доки діють консерванти, і завжди всім кажу, не користуйтесь потім, це небезпечно, навіть якщо нею користуєтесь лише ви. Але ця туш засохла навіть для мене занадто швидко. Буквально я тільки почала нею користуватись, вона давала дуже красивий результат. Навіть на моїх не дуже хороших віях це справді було красиво, зручна щіточка, все, вона мені прям подобалась. Але настільки швидко вона засохла, що я вирішила ні. Я цю туш не повторю ніколи. Тому ділюся цим спостереженням з вами. Далі. Найбільш бажані колись палітри тіней, мені здається, усього Ютубу, і не тільки Ютубу, ми прям всі скаженіли від цього. Якщо ви хочете їх придбати, зараз їх справді можна по хорошій ціні придбати, я б радила до цієї покупки вам підходити з точки зору того, що це свого роду данина. Данина тому, як становився макіяж, як він, можна сказати, зароджувався, тому що це був активний прогрес у світі макіяжу. І ось ці палітри свого часу дійсно були інновацією. І от якщо ви будете купувати з такої точки зору, то, можливо, вони вам сподобаються. Але пам'ятайте про те, що кольори всі мають сіру базу. Я вам тут вставлю порівняння. Я свочила однаковий дуохром у Пет і у Наташі, і от там чітко видно, наскільки сиріша база у Пет. І це стосується усіх макіяжів. Ось тут у вас буде посилання, я фарбувалася першою розою. Можете сходити, подивитися, ви побачите, що там, це жахливо виглядає. Також я зняла макіяж з другою розою, він вийде після цього відео, але я тут вам вставлю в кадри. Та сама проблема. Воно все тушується в якусь кашу. Це некрасиво, це не входить природньо, якось, знаєте, як воно має входити. Це макіяж, який просто красивий. Це не про макіяж, який прикрашає жінку. Це про макіяж, як про спосіб творчості, креативу і так далі. І якщо ви будете до ось цього підходити з точки зору історії креативного макіяжу, це цілком може стати класною, більше навіть колекційною річчю. Якщо ми будемо говорити за всі роялі, які я від Пет пробувала, а це починаючи з першої рози до передостанньої її палітри, зараз в мене на руках лише 3, я перших 2 позбулася, то мені найбільше подобається, мабуть, ось ця. І я б вам радила саме зупинитися на ній, це 10-та. Це палітра під 10-м номером. В неї дуже така, знаєте, комерційно вдала гама. З нею дійсно можна робити денні макіяжі, вечірні макіяжі. При цьому, не дивлячись на те, що тут вже спешали, не спешили, тим не менш, вони тут дуже красиві. В мене в золотому прям дирамаха. Я у відео з усією моєю косметикою вам показувала. Я дуже багато наречених зібрала от саме з цією сіяшкою. І ось це, мені здається, найкраща палітра з усіх, що я перерахувала, саме з точки зору носибельності і адаптації для життя. Ще, можливо, перша роза, але перша роза, дуже брудну базу має. Якщо у вас оливковий підтон шкіри, скоріш за все, на вас це буде красиво. Якщо ви, як я, або холодненька, в усіх інших випадках мені здається, що ці палітри не про це, і ці палітри не про те, щоб прикрашати жінку, повторюсь. Якщо говорити за ось цей непотріб, який Пет нам намагалась втюхати, аби розширити ринок, то тут взагалі бідося, цю палітру ви точно вже в неї не знайдете, але в неї, скоріш за все, на сайті є в схожих форматах. І тут насправді бідося, тому що це жахливої якості палітра, це не люксовий досвід, який має викликати настільки дорога косметика. І якщо ми говоримо конкретно про цю палітру, я вважаю її одною з найбільш вдалих, от саме в таких лімітованих кейсах у неї. Але
Знову ж таки, в мене дуже багато питань, тому що ось цей ось відтінок такий, бачите, брудно-зелений, болотно-золотий, якийсь такий незвичайний відтінок. Він є в одній з її великих палітр роялей, да? І мені здається, що в останньому її роялі теж саме він. І Пет цим насправді теж грішна. Якщо у вас щось вже було і ви хочете щось придбати, перевірте 10 разів, чи не повторюються відтінки. Вона цим грішна. Далі, якщо ми говоримо про ось ці четвірочки, тут, звичайно, упаковка вже з магнітом, хороше дзеркало. Якщо ми говоримо конкретно про ось цю, це в нас Eternal Eden. Ну, по-перше, я думаю, ви бачили, скільки чистих пензликів я використовувала, аби хоча б наполовину добитися цієї форми і того плавного переходу у шкіру, який я могла б досягти з іншими тінями. І я не вважаю, що мені все одно вдалося його досягти. Прям перехід, дуже сильно явний, прям видно, де починається тушовка. Скільки б чистих пензликів я не брала, не пом'якшувала, це не входить в мою шкіру. Знову ж таки, повертаємось до питання колористики. Це колористика. Якщо говорити про саму якість тут хороша. Мені здається, це одна з найбільш вдалих її четвірок саме в плані якості. Якщо це ваша естетика, або якщо ви хочете її взяти, наприклад, як допоміжну, то вона цілком непогана. І тут в нас не така велика пігментація і не настільки сіра база, як, наприклад, в її великих палітрах. Ця така більше до світлої шкіри, на мою думку, підійде, ніж попередня. Вона справді крута, але просто не для мого типажу, не на мою зовнішність. Але якщо от вам подобається результат, який на мені, тут навіть кольори самі по собі такі, знаєте, я б не сказала, що вони банальні. І якщо переходити до категорії губ, то не можу не згадати олівець для губ. Я думаю, ви бачили в процесі нанесення, що він надзвичайно сухий. Я знаю, що дуже багато людей сварять олівці від Ріани. От я Ріанини олівці люблю. І уявіть, якщо я люблю ті олівці, наскільки ось цей має бути надсухим, над таким незручним в роботі. Він якось так погано тянеться по шкірі, окремими комками лишається. Жахливий насправді олівець, особливо за його вартість. Це не люксовий досвід. Я не можу це назвати люксовим досвідом, і саме тому, як бачите, в мене він один-єдиний, і от він в мене поламався в процесі нанесення, я, можливо, навіть сьогодні його позбудуся, тому що, не дивлячись на те, що колір тут дуже красивий, сам олівець по собі, ви зрозуміли. Якщо ми будемо говорити про ці помади, то я теж не можу не зазначити, що в них ви можете знайти плісняву. Ось тут ставлю вам зображення, якось дівчатам в Телеграмі вже показувала. До речі, ось тут буде Телеграм, підписуйтесь, там багато всього, чого нема тут. І от вони пліснявіють, вони покриваються чимось незрозумілим, але проблема навіть не в тому, що вони пліснявіють. Проблема в тому, що вони пліснявіють раніше терміна придатності. У нас тут заявлений термін придатності 18 місяців, тобто 1,5 роки. В мене деякі помади не жили і року, щоб ви розуміли. Вони дуже швидко пліснявіють, і я не одна така. Я в інтернеті до цього це читала, але якось думала, що мене це не оминуло. Вам тут показала лише ті, які в мене залишились. Вони, як бачите, бувають в різних упаковках, в неї вони ще в лімітованих кейсах бувають. Самі по собі кейси дуже круті, дуже якісні. Сама по собі формула матової помади не суше, дуже приємна на губах, красиві кольори, доволі стійка для нестійкої матової помади. Але якщо у вас є якісь недоліки на губах, якась сухість, ви зрозуміли, да? Вона все це підкреслює, ви це бачили. І якщо ми говоримо за останню, яка дуже сильно вибілила мені рот, то от подивіться, ось так вона виглядає з комбо. Я з комбо її обожнюю. Це от саме акцентна помада, саме для ефекту омбре. Дуже красива, одна з найкращих помад саме для такої техніки. Тому, якщо вам подобаються ось такі губи, зверніть увагу. І останній продукт – це блиск. Він дуже красиво глянцево лежить на губах. Там дуже красиві блискітки. Це справді дуже красиво. Але, я думаю, ви це бачили в процесі нанесення, і це причини, через які
Взагалі, щоб ви розуміли, більша частина всього в мене лежала просто, я хотіла й до цього зняти відео про ПЕТ, а не тому, що я цим користуюсь. І от ним я не користуюсь. Цей блиск, по-перше, дуже сильно липкий. От прям дуже. Коли я кажу дуже, я маю на увазі блиски так 10-15 років назад, пам'ятаєте, якими були? Ось цей настільки липкий. По-друге, він не наноситься в один такий, знаєте, в один дотик рівномірно, у вас залишається полоса. Ви починаєте цю полосу виправляти, з'являється в іншому місці полоса, і таким чином ви нашаровуєте, а потім він утворює з цих нашарувань комки, тому що його не можна багато нашаровувати, він отаку каку робить. І ніби як усі ці мінуси абсолютно для мене перекривають плюс того, що він красиво виглядає на губах, тому що блиск з блискітками, це не інновація. Подивіться на тих самих Кіко, я не знаю, у скільки раз дешевше, і при цьому не проблемні і лежать красиво. Дуже шкода, що вони не змогли втримати ось цей феномен, що в гонці за тим, щоб заробляти більше, вони перестали поважати споживача і дійшли до того, що стали банкрутами. Принаймні, я вважаю, що все це розвивалось саме так. Але мені буде цікаво почитати, як ви вважаєте, чи є у вас щось від бренду, які відгуки ви можете дати на цей бренд, поділіться своїми думками. Якщо ви зі мною не згодні, обов'язково напишіть теж. Я люблю читати різні думки, і я, знаєте, така flexible. Я дуже легко можу сприйняти чужу думку і дійти до того, що навіть погодитись з нею і змінити свою точку зору, якщо я бачу, що ця думка більш релевантна, ніж моя. Тому мені справді буде цікаво почитати, що думаєте ви. І дякую, що додивились до кінця. Я знаю, відео було дуже сумбурним, але я справді хотіла надати якусь вам користь, доки є акція. Побачимось в наступних відео і па-па!